шаришь. Когда шаришь про спорт. Друзі, почте Петро Зарецький, номер 21 Сигнатов, номер 16 Андрій Кравець, резервний голкіпер, номер 7 Роман Помазанов, він дорожче з м'ячем пробиває Помазанов, кумі команда Україна забування у білій формі, для вас цей матч коментувати Мирослав Притула, продовжуємо, друзі, дивитися поєдинком у голодивізіону, йому 1-0. Укргаз видобування забиває з гольової передачі Константина Лещенка, на другій хвилині відзначається В'ячеслав Капанинський, ось так, мав шанси для того, щоб ще забити. Але ні, зараз Укргаз відбування ватаці, Лещенко удар ось на місці. У гравці команди Укргаз відбування лише один гравець на зміні. Також їм може бути дуже важко фізично, Помазанов стік. І що продовження передачі, є пас, удар, ні. Яка дійсно домінує. Є, звісно, моменти у ВМК, вони атакують, але вибачте, зараз шанс у Лещенка. Голкіпер обходить, і що далі, передача, ні, не манцю. І контратака 3-2 від гравців команди БМК. Що далі, що далі? Є простріл у Помазанова. Повертається на ворота, але БМК знову продовжує свою атаку другим темпом. Від удар від Швалюка, Швалюк пробиває. Питовий раз видобування, простріл, передача, удар! Гол! 2-0, друзі. Забивають між гравці команди Укргаз видобування. Ось тут вже запитання, хто... І хто забиває? Бойове відчуття бомбардирське йому підказало, що може дуже легко молитися, і він опинився потрібним часу, потрібному місці, і він віддає передачу, і ще шанс, удар, 3-0. Дмитро Лещенко на 13-й хвилині, гольова передача, одразу і гол забиває Константин Лещенко. Ось так буде. Лещенко, Константина Дмитра віддає Дмитро Лещенко. Далі прострільна передача, не буде кутового. І Константин Лещенко прикриває заблоковане, Дмитро Лещенко, удар, грустей. Що? Що далі? Ріпа. Знову Віталій Швалюк. І Помазанов. Удар Помазанова. І не виходить. Вийшла. Мені здається, начебто і перехопили м'яч. Але одразу ж не втратили. Все одно він у БМК. Помазанов. В один дотик можна розіграти. Немає нікуди. І Дмитро Лещенко розганяється. Лещенко може розігнатися. І все ж таки перехоплення. І Дмитро Русюк сам намагався пройти, але помилився. Лещенко забив. Ще один удар, потім не отримати м'яч. Бачу момент, віддаю передачу на Лещенка. Дмитра вперед, і він бореться, але зараз 3-1, вихід. Віталій Швалюк, удар з лівої нам. Проплачено вихід від команди БМК, але поки що нічого їм не вдається. Знову БМК, хоча знову пробувають, ще один удар заблокований. Буде удар, ще один простріл, рікош. Де, немає продовження, все перекрито. Знову чи будуть людей віддавати під удар. Помазанов. Удар на брата. Ще один. Розписалися у ворота команди БМК, і тепер 1-3, друзі. Початок поєдинку. Гольова передача від Володимира Хви. Це було більше, як подарунок для голкіпера, бо м'яч Віталія збігся з гри. Але БМК знову вода, ці ріпа на Швалюка. Швалюк, удар, 2-3. Ось так, друзі, 22 хвилина, Максим Ріпа, гольова передача, і Віталій Швалюк забиває. Ось вам, друзі, ще запитання, під удар, ні, немає удару, але може другим темпом буде грати на гравці команди БМК. Що далі? Простріл, гол! 3-3, друзі. Двадцять третя хвилина, друзі, ну я, чесно кажучи, в шоці. Є продовження, прострільне, може бути на Лещенка Дмитра, під удар заблоковано. Знову набрати на Дмитра Жінка і фол, дійсно. Так, і все, і, до речі, зміна голкіпера відбулася у команді у БМК, Андрій Кравець тепер захищає ворота. Команди по другій 20 хвилинці, який закінчився взяттям воріт. Бо поки що реалізація в другому таймі у БМК 100%, майже передача від... Поменше трохи емоційно реагувати на все гравці команди
як у гравання такої команди БМК, ну можна дійсно зрозуміти. Ну, такий рахунок, і що ще був удар, що Швалюк може пройти і перед Помазанов є відкритий, але Віталій сам. Сольний прохід, удар на брата, парирує, може бути добивання. Помазанов, Швалюк, і що на брата? Ні, на брата пориби. І що, є, буде продовження? Ні, нема. Ще один удар. Ні, все ж таки передача. Що далі може бути під удар Лещенко, Костянтину і П'ятою. І що, можна грати? Показують Помазанов. Прострільна передача, гол! 4-3. До перехоплення. І що буде далі продовження? Є передача на Лещенко. Лещенко по... Іде передачу про удар! Ні, немає! Дуже тяжко. І гургу передача. Що може бути Помазанов? Сам крутить, вертить. Зарецький ні, це вище воріт. Шукають продовження. Є передача. І може бути удар. Є удар 4-4. Гол! Забиває восьмий номер. В'ячеслав Капанистий. 31 хвилина. Дубль робить В'ячеслав. Про що я вам і казав, друзі? Ну, але БМК атакують, мають можливості. І ось перехоплення, нарешті у Караса добування через ватації. Виник, удар, Кравець парирує! Придрішій. Програє цей поєдинок, але поки що все максимально рівно. Виник на Дмитра Лещенка. Дмитро Лещенко 4-5! 34-та хвилина, друзі, дубль Дмитра Лещенка і гольова передача Дмитра Винника. Ох, друзі. Всюди у нас Винник. Ми зараз будуть вмикати високий пресинг, намагатися атакувати. І передача Константин Лещенко на Дмитра. Дмитро! Сейф! Я вже не встигаю тут все описувати, друзі, яка гра на зустрічних курсах пішла. Знову Дмитро Лещенко на Константина, передача, Рус парирує. І вже п'ятий удар у площину команди Укргаз видобування був. Але зараз Помазанов. Передача, яка гургола! Ні, знову набрав. Їхню спруту після 4 голів за 8 хвилин. Не вдалося їм. Далі забитий Дмитро Лещенко. Гол! 4-6, друзі. І тайм-аут від гравців команди. 5 гравців, ну дійсно, тут вже вони розуміють, що у них майже вибанкова ситуація. Їм потрібно щось робити. Дмитро Лещенко, удар! Ні. Високо зустрічають гравці команди Укргазвидобування. І що? Чи буде помилка? Ні, тут Максим Ріпа намагається контролювати, але немає ніякої підтримки. Удар по воротах! І ще один удар. Все ж таки В'ячеслав його не зрозумів у даній ситуації, вирішив, що Лещенко буде сам пробувати. Ось тут Помазанов, удар! Ні, простріл був! Все ж таки забивати. І вони атакують. І Дмитро Лещенко, удар! Ні, ну що ж... Все, крава. Вернув. Ні, все. І зараз момент, і 4-7. Дмитро Лещенко забиває, поки робить на 40-й хвилині. Мене вже немає куди записувати. І що, продовження? Ні, не виходить. Є продовження Дмитро Лещенко. Невже він націлився на восьмий м'яч? Ні, кутовий. Ще 5 секунд залишається, друзі. Буде удар. Є удар. На врата парирує. І все, друзі. Закінчується наш поєдинок. 4-7 на користь команди Укргазвидобування. Молодці хлопці з команди БМК. Вони старалися, вони вийшли вперед, зробили камбек, але все ж таки Дмитро Лещенко робить різницю. Угу. Дякуємо, друзі. Повертаємося ми. Шаришь. Когда шаришь про спорт.